Параграф 4. Правління князя Ігоря та княгині Ольги князь Святослав Хоробрий Русь за князювання Ігоря Рюриковича 912 945 роки. На відміну від Олега, образ якого оповити легендами, князь Ігор цілком реальна історична постать. Здобувши владу після смерті Олега в 912 році, син Рюрика, правив у Києві до 945 року. Як і Олегеві, йому довелося упокорювати підвладні племена. Найзатятішими виявилися деревляни. На початку правління Ігор приборкав їх, обклавши даниною більшою за Олегову. Не бажали визнавати владу київського князя і уличі, за що заплатили високу ціну. Після трьох років збройної боротьби мусили залишити обжиті місця і відійти в межі річчя Південного Бугу та Дністра. Силу зброї застосував Ігор і проти тиверців. Щороку князь із дружиною об'їжджав підвладні території і збирав данину, яку називали полюддям. То були продукти і мисливська здобич мед, віск, хутра тощо. Зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішми за морським крамом він розраховувався знайманими воїнами і власними дружинниками. Тож, повернувшись до Києва, князь віддавав наказ влаштувати торговельні кораблі до царгорода. Але дозвіл на торгівлю з візантійською столицею доводилося здобувати військовою силою. За свідченням літописця, Ігор мусив поновлювати умови русько-візантійської угоди після смерті Олега. Він здійснив два воєнні походи проти Царгорода. Перший 941 року був невдалим. Візантійці спалили човни Русичів грецьким вогнем. У 944 році князю Ігорю вдалося зібрати нове військо і знову вирушити в похід. Та на Дунаї його зустріло Візантійське посольство і запропонувало мир. Про цей договір докладно оповідає літописець свідчать про нього і візантійські джерела. Грецький вогонь. Рідкий вогонь, горюча суміш, що застосовувалась у військових. Цілях за середньовіччя вперше була вжита візантійцями. Над розкриттям таємниці суміші працювало чимало вчених. Один із них, француз Дюпре, у 1758 році оголосив, що відкрив таємницю грецького вогню. Учений провів випробування, у результаті яких спалив дерев'яний корабель, що знаходився далеко у відкритому морі. Король Людовик XV, вражений, і переляканий дією цієї зброї, викупив у Діпресі його папери і знищив їх. Грецький вогонь став прообразом сучасних вогнеметів. Умови русько-візантійського договору 944 року були записані на пергаменті у двох примірниках. Один із них зберігався в Константинополі, другий у Києві. За умовами договору, держави обмінялися посольствами, поновлювали торговельні відносини. Угода Ігоря була менш вигідною для Русі ніж угода Олега. Зокрема, князь був зобов'язаний надавати військову допомогу Візантії. Можливо, саме тому князь Ігор у 944 році мусив воювати на Закавказі. У зовнішній політиці Ігор мусив. Зважати не лише на Візантію, а й на печенігів, які вперше наблизилися до кордонів Русі в 915 році. Князь уберіг Русь від нападів кочовиків, запросив їх до себе на військову службу, за яку обіцяв щедро платити. Постійні воєнні походи, а також утримання великої армії, потребувало значних матеріальних затрат. Нестача коштів спонукала князя постійно збільшувати данину. Як свідчить літописець, така ситуація склалася восени 945 року, коли для частини найманців дружинників не вистачило зібраної данини. Військові переконали князя вирушити до деревлян, аби зібрати позачергове полюддя. Проте і повторно зібраного податку князю виявилося замало, тому він повернувся, аби взяти ще. Літопис свідчить про надзвичайно жорстоку розправу розгніваних деревлян з ігорем. За наказом їхнього князя мала Ігоревих дружинників перебила, а самого князя прив'язали до двох дерев та розіп'яли. Внутрішнє життя Київської держави за правління княгині Ольги 945-964 роки. Після загибелі князя Ігоря державу очолила його дружина Ольга, адже їхній син Святослав був ще зовсім малий. Учені вважають, що деревляни убили Ігоря не лише через непомірну данину, а й тому, що прагнули захопити владу в Києві. А за свідченням літописця, бунтівники навіть відрядили до Києва послів, які запропонували Ользі одружитися з їхнім князем малом. Ольга мусила упокорити бунтівні племена. За наказом княгині було спалено місто і скоростень, центр племінного княжіння. Розправившись із князем Малом, Ольга приєднала деревлянську землю до київських володінь. Приборкавши деревлян, Ольга впорядкувала збір данини, аби запобігти спалахам невдоволень через надмірні побори. Було встановлено фіксовані розміри данини уроки. Визначено спеціальні місця, де представники князя регулярно збирали данину погости. Так Ользі вдалося забезпечити постійне поновлення державної скарбниці, і це сприяло посиленню князівської влади. Відносини Русі з Візантією за князювання Ольги. Найважливішим зовнішньополітичним партнером руської держави за часів Ольги залишалася Візантія. Про це свідчить візит київської княгині до Царгорода. Історики вважають, що подорож Ольги до Константинополя відбулася в 957 році, хоча Літописець називає інший рік. Візантійський імператор Константин багрянородний, який приймав київську володарку, залишив спогади про цю подію. Він докладно описав два імператорських прийоми руської княгині, назвав дати і дні тижня, на які припадали зустрічі. Попри урочистість і Пишність прийомів княгиня Ольга, як свідчить повість минулих літ, залишилася невдоволеною відвідинами Константинополя. У літописі розповідається, що прибувши до Константинополя, княгиня стала християнкою і що її хрещеним батьком був сам імператор. Щоправда, Константин, багрянородний, про хрещення Ольги у спогадах не згадав жодним словом. Повість минулих літ свідчить, імператор Константин Багрянородний, побачивши княгиню, вирішив одружитися з нею. Ольга поставила умову, що перед одруженням має охреститись, а за батька зажадала самого імператора. Після хрещення Константин знову почав розмову про одруження, але у відповідь почув, чи може дочка одружуватися з батьком. Вирушаючи до Царгорода, княгиня Ольга мала на меті поновлення мирного договору між Руссю та Візантією, адже за звичаями тих часів угода діяла доти, доки живими були володарі, що її уклали. Смерть князя Ігоря і спонукала Ольгу вирушити до Константинополя по новий договір. Та, очевидно, укладено його не було, а відносини Росії і Візантії стали прохолоднішими. Німецький напрямок зовнішньої політики княгині Ольги деяке погіршення відносин із Візантією змусило Ольгу шукати іншого сильного союзника. У західноєвропейських джерелах є свідчення про посольство княгині Ольги до майбутнього імператора священної Римської імперії Отона I у 959 році. Руські посли просили надіслати до Києва єпископів для поширення християнства, а також шукали миру і дружби у міждержавних відносинах. Отон І задовольнив прохання княгині і в 961 році надіслав до Києва кількох священників на чолі з єпископом Адальбертом. Та розгорнути діяльність у руських землях вони не змогли, ймовірно, через спротив язичницького населення Русі. Німецьке посольство було навіть змушене рятуватися втечею. Невдала спроба Ольги поширити християнство на руських землях, вочевидь, завдала удару її авторитету. Тож під тиском язичницької опозиції Ольга відійшла від державних справ, передавши управління Руссю князю Святославу. Київський князь Святослав Хоробрий. 964 972 роки у 964 році київський стіл перейшов до рук сина Ольги та Ігоря, князя Святослава. Його політика була цілком протилежна тій, яку проводила Ольга. Святослав уперто тримався язичництва, постійно воював, часто легко важив внутрішніми справами держави. За це дорікали йому кияни. Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. Проте після смерті матері Святослав започаткував зміни в управлінні державою, аби зосередити усю владу в руках Рюриковичів. Улітку 969 року на київський престол він призначив старшого сина Ярополка на землі деревлян Олега у Новгород Володимира. Така політика сприяла ліквідації влади племінних князів і зміцненню позиції князя київського. Сам же Святослав присвятив життя військовим походам, а за зазвитягу був прозваний хоробрем. У 964-966 роках він підкорив в'ятичів, які мешкали навколо ріки Оки, завдав поразки Волзьким булгарам, а близько 965 року розгромив хозарський каганат, зруйнувавши його столицю Ітель у понизі Волги і міста фортеці Семендер у Прикаспії і Саркел на рікі Дон. Гучні перемоги в Хазарії не пішли на користь київській державі, адже хазарський каганат, не мов би щит, прикривав руські землі від набігів численних східних кочовиків. Завойовані на сході землі треба було захищати, а сил для того бракувало. Територіальні надбання Святослава дуже швидко було втрачено, а на Русь повалили орди печенігів. Не менш масштабною була кампанія на Балканах. Похід 967 року закінчився під коренням чималої території Болгарії. Було захоплено 80 міст навіть свою столицю. Князь збирався перенести до Переяславця на Дунає. Улітку 968 року Київ узяли в облоги печеніги. Святослав чим швидше рушив до столиці Русі. Повернувшись до Болгарії. У 970 році Святослав розпочав війну з візантійським імператором Іоанном I Цимісхієм, який уклав із болгарами союз. Після поразки під Аркодіополем першої своєї поразки та оборони болгарського доростала, Святослав у 971 році підписав з Візантією мирний договір, за яким відмовився від претензій на візантійське володіння в Криму та на Дунає. Навесні 972 року, повертаючись до Києва, дружина Святослава потрапила в засідку. Біля Дніпрових порогів на Русичів чекали печеніги, яких намовили візантійці. У бою загинуло багато русичів, поклав голову і князь.